Судебное заседание продолжено. Суд встановлю особу потерпелого. Называйте судопризначение фактами. Кубай Юрий Миколаевич. Число місяць рік народження. 27 лютого 1976 року народження. Де ви працюєте? Яку посаду обіймаєте? Я працюю адвокатом. Свідоцтво номер 2156 видано 13.10.2017 року на підставі рішення Ради адвокатів Харківської області. Є членом адвокатського об'єднання, адвокатської фірми «Мороз і партнери». Розташовано за адресою міста Харків, вулиця Академіка Проскури, 1. Адресу перебування? Зареєстровано за адресою міста Харків, вулиця Велика Жихарська, 56, що відповідає фактично місцю проживання. Суд з'ясовує ваші стосунки з обвинуваченою стороною? Ваша честь, стосунки виникли в зв'язку з тими подіями, які інкриміновані моєму опоненту, як кримінальне правопорушення. Інших взаємовідносин між нами немає. Знову повертаємось до відповідка. Пам'ятка з правами обов'язками була вручена. Ви запитали про те, що ознайомлені, вони вам зрозуміли, додаткового роз'яснення не потребуєте. Так. Я вас, як потерпілого по даному провадженню, попереджаю про дачу завідомо неправдивих показань. І приводжу вас до присяги. Будь ласка, я. Я Кубай Юрій Миколаївич. Присягаю суду казати тільки правду. Присягаю суду казати тільки правду. Нічого від суду не приховувати, факти та обставини не спотворювати. Нічого від суду не приховувати, факти та обставини не спотворювати. Як людина, яка безпосередньо працює в законодавчому полі, ви знаєте, що за це настроюєте кримінальну відповідальність. Так, я попереджений, зрозуміло, готовий надавати свідчення. Будь ласка. Зручно самостійно надавати або на запити ставити запити, а ви будете відповідати. Шановний суд, я пропоную відразу, щоб я до вільної формі виклав свідчення, а вже якщо будуть додаткові запитання, я готовий надати мені відповідь. З самого початку. Число, місяць, події, місце події. І з цього починаєте далі. З цього починаю. Шановний суд, 13.10.2017 року я, як вже сказав, отримав статус адвоката і з того моменту працюю у складі адвокатського об'єднання «Мороз і партнери». Здійснюючи свою професійну діяльність, мною було укладено договір про надання правничих послуг адвоката громадянину Сідік Аміду Хваджаєвичу. Там було кримінальне провадження в сфері ДТП, якому інкримінувалося вчинення дорожньо-транспортної пригоди, за наслідками якої був потерпілий в цьому кримінальному провадженні. В зв'язку з цим кримінальним провадженням я познайомився з його батьком Сідіком Хваджою Хафізовою, а також з його матір'ю Сідік Іриною Сергіївною. З усіма цими трьома особами мною було укладено договори про надання правничих послуг адвоката. 23 лютого 2018 року, саме в зв'язку з виконанням обов'язків захисника у кримінальному провадженні, я в першій половині дня перебував у слідчому управлінні, розташованому його відділенням, відокремленому підрозділ, знаходиться на вулиці Маяковського міста Харкова. Після закінчення допиту мого підзахисного ми розсталися. Амід разом зі своїм батьком сіли до Лексуса, поїхали у своїх справах, я поїхав до Київського районного суду міста Харкова. Через деякий проміжок часу я отримав від Сідіка Хваджі Хафізули терміновий виклик, згідно якого він, керуючи транспортним засобом Лексус по вулиці Космічній у місті Харкові, був зупинений екіпажем патрульної поліції, як потім уже було з'ясовано очолюваним паном Євдокименком Денисом Руслановичем, і зупинивши його співробітники патрульної поліції висунули вимогу залишити транспортний засіб, оскільки він нібито перебуває в розшуку і підлягає евакуації транспортного засобу. Отримавши терміновий виклик, я прибув на місце події, поспілкувався зі своїм довірителем, зі своїм клієнтом, потім вже підійшов до співробітників патрульної поліції, представився, пред'явив своє службове посвідчення. Відразу хочу зазначити, що в основному спілкування було саме з Денисом Руслановичем, я йому пред'явив тільки посвідчення свого адвоката. Оскільки він не вимагав від мене пред'явити будь-які документи на підтвердження повноваження здійснювати представництво Сідіка Хваджі Хафізули чи Аміда. Ну і при собі було і свідоцтво про право на заняття адвокатської діяльності, а також були відповідні укладені договори.
Поспілкувавшись з паном Євдокіменком, мені стало зрозуміло, що у них в службовому автомобілі встановлене спеціальне технічне обладнання, так звана система «Рубіж» чи «Рубіж-контроль», не розумію я цього всіх. Вона спрацювала, у них вискочив якийсь код, що слугувало підставою для затримання транспортного засобу, оскільки він нібито перебуває у розшуку за відповідно до рішення державного виконавця Шевченківського ВДВС міста Харкова в зв'язку з наявністю судового рішення про примусове стягнення заборгованості за комунальні платежі. Поспілкуючись зі своїм клієнтом, він взагалі не розумів, що це за виконавче провадження, йому було незрозуміло про те, чи було судове засідання, не було судове засідання. Я попрохав пана Євдокіменка, зокрема, надати документи, які уповноважують його здійснити затримання, а також безпосереднє вилучення цього транспортного засобу, зосередивши у його увагу на тому, що такої підстави не може слугувати відомості системи Рубіж, а може бути лише відповідна рішення уповноваженої особи приватного чи державного виконавця або рішення суду. Пан Євдокіменко був іншої думки, сказав, що йому достатньо того інформаційного забезпечення його патрульного автомобіля, і тому я своїми діями, питаннями та вчинками я фактично заважаю і перешкоджаю його законній поліцейській діяльності. Наші суперечки тривали доволі таки, певний проміжок часу, я не розумію, там уже два роки пройшло, можливо, біля години, можливо, трішки більше. Я наполягав на тому, що спрацювання системи Рубіж все-таки не є законною підставою для вилучення транспортного засобу. Пан Євдокіменко був іншої думки. На певному проміжку часу, першому, кому ця вся історія набридла, це саме моїм клієнтом. Мій клієнт сказав, у школи там патрульна поліція вважає за необхідне затримати транспортний засіб, то він погоджується добровільно або посадити патрульного поліцейського за кермо автомобіля, або сам у супроводі прослідувати місце його тимчасового затримання та стоянки. Будь-який спосіб вирішити це питання мирним шляхом, без застосування евакуації, примусової евакуації і без непотрібних матеріальних витрат. Тому інше. Пана Євдокіменка знову це не задовольнило, тоді ми склалося об'єктивне враження, що особи одяг на поліцейську форму фактично вчиняють протиправні дії, тобто вчиняють злочин, перевищують свої повноваження. Я заявив пану Євдокіменко декілька клопотань. Зокрема, це, по-перше, знову ж таки, надати документи, які слугують правовою підставою для вилучення транспортного засобу його евакуації, а також наполягав наполегливо на тому, щоб він викликав на місце події слідчу оперативну групу, оскільки я вважав, що в діях присутніх тих співробітників патрульної поліції вбачаються ознаки кримінального правопорушення. На що отримав відповідь пана Євдокіменка, що це не входить до його компетенції, якщо я бажаю, то я маю власними способами викликати цю патрульну поліцію. Суперечка зайшла в певний тупик, не тупик, і я побачив, що вже заїжджає до нас, де був припаркований автомобіль Lexus, дійсно я підтверджую, евакуатор. Зрозумівши, що буде відбуватися все ж таки примусова евакуація транспортного засобу, я взяв свій портфель, якому зберігалася адвокатська таємниця, і підійшов ближче до запаркованого автомобіля Lexus. Зокрема, я став перед передньою його частиною, де продовжую спілкування. Напрямку вже було близько 6 метрів проїзна частина. Місце пригоди, обмеживши мою присутність біля як захисника, біля свого клієнта Сідіка Хваджі Хафізули. Потім він прийняв принципове рішення, попередив мене про застосування фізичної сили, якщо я в добровільному порядку не залишу це місце події. Я почав наголошувати на тому, що я є адвокатом, займаюся професійною діяльністю, надаючи юридичну допомогу своєму клієнту. Пан Євдокіменко відповів, що це його не стосується, не хвилюється, оскільки він є поліцейський, в нього його право превалює над правом адвокатом знаходиться на цьому місці. І почав до мене застосовувати фізичну силу. Застосування фізичної сили полягало в тому, що він мене відштовхав через проїжджу частину близько 6-7 метрів на протиположну сторону від евакуатора Лексуса. При цьому
портфель, який був поряд зі мною, залишився на місці, тобто стояти перед цим Лексусом. Я звернув увагу пана Євдокименка про те, що залишився на дорозі стояти мій портфель, в якому зберігаються документи, пов'язані з адвокатською таємницею. І сказав, що мені необхідно його забрати, щоб не вкрали, щоб він не постраждав. Я зробив крок в напрямку з метою повернутися на місце, підійти до портфеля, після чого отримав повідомлення від пана Євдокименка, що я затриманий в адміністративному порядку за злісну непокору законним вимогам працівника поліції. Пан Євдокименко наказав повернутися до нього спиною, підняти руки догори. Я виконав його вимогу, повернувся спиною, однак підняти руки догори доволі було проблематично, оскільки на той проміжок часу мене було травмоване плече. Про це я відразу повідомив пану Євдокименко, однак він сказав, що його це не хвилює, має бути все-таки я виконувати його наказ. Тоді я повернувся до нього лицем і сказав, якщо я затриманий, будь ласка, хочеш, застосовуй кайданки. Я протягнув йому руки перед собою, він наказав повернутися спиною, я повернувся спиною, надав руки на його вимогу, він одягнув мені кайданки. Кайданки одягнув доволі таки щільно. В такому вигляді він підвів мене до свого патрульного автомобіля, який неподалік був припаркований, через деякий проміжок часу вибірково зачитав мої права як особи, вочевидь, затриманого в адміністративному порядку, при цьому зачитав ці права на російській мові. Я вимагав від пана Євдокименка зробити те саме, тільки на українській мові, на що отримав відповідь. Все буде в райвідділку. Відразу після затримання я почав вимагати все ж таки складання протоколу про адміністративне затримання, а також вимагав можливості скористатися правовою допомогою своїх колег. На що знову ж таки отримав відповідь, що вся ця процедура буде проводитися в райвідділку поліції. В такому стані, заведений назад руками, скованими кайданками, пан Євдокименко мене всадив у салон патрульного автомобіля на заднє сидіння. Я на той момент, 23 лютого 2018 року, була зима доволі таки прохолодна, однак одягнутий я був доволі тепло таки. Я був одягнутий світер, я був одягнутий пуховик. В такому стані, заведено, сковано назад руками, забув сказати, що портфель, який залишався на місці події, був все ж таки відібраний співробітником патрульної поліції з адвокатської таємниці та поставлений до багажника патрульної поліції автомобіля. Тобто рядом зі мною вони його не розташували. Що відбувалося, які маніпуляції з тим портфелем, мені невідомо. То не суть. Після цього пан Євдокименко завів службовий автомобіль, включив опалення, кілька разів ходив-виходив, вішав, вочевидь, реєстратор чи не реєстратор, відбувалося у нас певне спілкування. Я неодноразово йому заявляв клопотання, просив про те, що він має або послабити мені кайданки, або перевести руки наперед, незручно все-таки сидіти було на цьому, або взагалі їх зняти, оскільки я нікуди не маю наміри тікати, я маю вирішити цей конфлікт, вже на місці розібратися, тобто, який смисл тікати, я доволі таки відома особа, адвокат, і ні для чого цього робити. На що пан Євдокименко кожного разу, як мантру, повторював, не минуло 2 години з моменту застосування наручників у вигляді спеціального засобу, тому він мені не довіряє, і я маю сидіти в такому вигляді, оскільки я все-таки затриманий. Мені не було нічого іншого, як підкоритися цій службовій особі і сидіти тихенько-нетихенько. Єдине, що я зміг зробити, це попрохати свого клієнта повідомити про моє затримання керівника адвокатського об'єднання «Морози партнери» Мороза Сергія Вікторовича, який є також членом Ради адвокатів Харківської області і на той момент, здається, очолював комітет із захисту прав та гарантій адвокатів Харківської області. Я просидів в кайданках, у спекотних умовах, десь до години часу, не розумію, скільки це було. Неодноразово звертався до Євдокименка з тими ж аналогічними вимогами, що або послаби, або перестебні кайданки, на що я отримав відмову. Єдине його було таке, я вам не довіряю, я вам не вірю, ви, якщо звільнитесь від кайданок, будете вчиняти якісь там протиправні дії, продовжити свою злочинну діяльність. Через деякий час на місце події почали прибувати мої колеги-адвокати, зокрема члени Ради адвокатів Харківської області. Вони всі допитані в ході досудового розслідування, відомості про них є, я, якщо потрібно, готов їх назвати, однак до справи в даний момент, я вважаю, це не стосується. І лише після втручання адвокатів було
ну, якісь там подвижки, не подвижки. Зокрема, з ЗМ було виведено з салону і зняти кайданки. Внаслідок застосування кайданки я отримав тілесні ушкодження, і все ж таки моє було порушено кровообіг, самопочуття моє було також вже не дуже сприятливе для продовження певного діалогу в коректних рамках. Тому я попросив оточуючих викликати мені карету швидкої медичної допомоги, що було і зроблено. Через деякий час прибула карета швидкої медичної допомоги, мені була надана первинна медична допомога, а також запропонована госпіталізація. Я погодився із пропозицією медиків, і карета швидкої допомоги почала від'їжджати. В цей момент патрульно-поліцейський, вочевидь, зрозумівши, що адвокат виїжджає, почали блокувати карету швидкої медичної допомоги. На той момент уже на місці події, крім екіпажу, очолюваного Євдокіменка, під'їхали інші його колеги. Скільки їх було, я вже не пам'ятаю. Та, ну, не бачив я це. Мене посадили в карету, а хтось із патрульних поліцейських почав закидувати або намагатися закинути ту ж карету швидкої медичної допомоги мій портфель із адвокатської таємниці. Ну, врешті-решт, це їм не вдалося, портфель залишився на місці, я поїхав до лікарні. Весь цей час, до моменту моєї госпіталізації, я чув, я бачив, як присутні члени Ради адвокатів Харківської області вимагали, зокрема, від пана Євдокіменка, все ж таки пред'явити протокол мого затримання, а також протокол, складений за статтєю 185 Кодексу України про адміністративне правопорушення, згідно якою я вчинив адміністративне порушення, що полягає у злісненні непокорі виконати законні вимоги поліцейського. Ну, знову ж таки, конкретної відповіді ми не отримали, я її не почув, потім, все якось потім. Я прибув до четвертої неотложки, ну так вона називається. По прибутті я пройшов медичне освідування, в мене було зафіксовано тілесне ушкодження внаслідок застосування спецзасобу кайданки. Я на інші ушкодження не скаржився, по голові мене ніхто не бив, але тим не мені рентген також зробили. Крім того, я наполіг в категоричній формі, щоб здати аналізи на вміст моєї крові алкоголю та наркотичних засобів, також була проведена відповідна маніпуляція і отриманий висновок медичної установи, що в моїй крові відсутні як алкоголь, так і наркотичні засоби. Отримавши відповідні довідки, пройшовши все, отримавши черговий раз медичну допомогу, я відмовився від госпіталізації, зателефонував своєму безпосередньому керівнику і повідомив, що мені робити, запитав, що робити. Отримав відповідь, що на місці подій мого затримання вже працює слідча оперативна група, і він мені порекомендував повернутися на місце. Я взяв таксі, повернувся на вулицю Космічну міста Харків, де побачив, що патрульні всі роз'їхалися, але єдине, що стояв патрульний автомобіль під керуванням пана Євдокіменка, вони сиділи в салоні, грілися, а мій портфель лежав на кришці багажнику, тобто на поверхні, де заднє скло автомобіля. Побачивши мене, пан Євдокіменко намагався мені знову ж таки повернути цей портфель, я йому відповів, що так і так знаю, що працює слідча оперативна група, і хай уже слідчий приймає рішення, що робити з цим портфелем. Поряд з цим місцем події був офіс, здається, теж якогось адвоката, колеги на колеги, де вже розташувалися члени слідчої оперативної групи, вони складали певні процесуальні документи. Я написав заяву про вчинення відносно мене кримінального правопорушення, а також надав заяву про те, що я не заперечую проти огляду місця моєго портфелю, який становить адвокатську таємницю. Ну, вочевидь, в рамках огляду місця події все ж таки було оглянуто міст мого портфелю, там були ордерна книжка, печатки, адвокатські досі. Тобто я підтвердив те, що відбувалося саме, що документи пов'язані з адвокатською таємницею. Портфель мені повернули. Далі, ну я навіть вже почав забувати, не забувати про цей інцидент. 27 лютого, здається, чи 28-го, я написав чергову заяву до прокуратури Харківської області, оскільки заходів реагування на мою попередню заяву Шевченківський відділ поліції ніяких не вчинив, відомості не вносив, а прокуратура Харківської області прийняла до уваги мої доводи і зареєструвала кримінальне провадження, обвинувальний акт, у якому ми сьогодні розглядаємо.
Приблизно через кілька днів я дійсно почав отримувати дивні для мене, нічим не передбачені, жодними інструкціями, нормативно-правовими актами, запрошення. Запрошення, підписані паном Євдокименко, про те, що я, особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, повинна з'явитися до управління патрульним поліції з метою розгляду складу мого адміністративного правопорушення за статтею 185 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Ваша честь, я дійсно отримав ці запрошення, однак я їх свідомо проігнорував, оскільки патрульна поліція не уповноважена здійснювати розгляд адміністративних матеріалів даної категорії. Це виключна компетенція суду. Далі. Приблизно вже, здається, в травні місяці, перебуваючи в місті Києві, я отримав смс-повідомлення про те, що Дзержинський районний суд мене викликає до суду в якості особи, яка притягається до адміністративної відповідальності за статтею 185 Кодексу про адміністративне правопорушення. Тобто, приїхавши до суду, мною вже було з'ясовано, що пан Євдокименко, вже заднім числом, чи як, не відразу, тобто не 23.02.2018 року, а гораздо пізніше, склав відносно мене протокол за статтею 185 КУПАП України. Відбулося судовий розгляд зазначеного протоколу. Розглядалося це все Дзержинським районним судом міста Харкова, до речі, здається, також у цьому судовому залі. І було встановлено, що в моїх діях відсутній склад адміністративного правопорушення, визначений статтею 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення, провадження по справі було закрите. Таким чином, суд іменем України встановив, що в моїх діях при спілкуванні з паном Євдокименко 23.02.2018 року не було злісної непокори його нібито законним вимогам. Далі, не погодившись з цим судовим рішенням, пан Євдокименко подав апеляційну скаргу. Причому звертаю вашу увагу, суду, що подав він її вже як потерпілий від цього судового рішення. Очевидно, що апеляційний суд Харківської області, на той момент функціонувавши, визначив, що він не є потерпілий в відкритті апеляційного провадження відмови. В ході хочу зосередитись також на іншому документі, все ж таки протокол мого адміністративного затримання. Спілкуючись тут з паном Євдокименко... Я пропустила оскарження в апеляційному порядку. Було, пан Євдокименко. Відмовили, оскільки заява апеляційна скарга подана неналежною стороною. Апелянтом. Не є апелянтом, не передбачена суб'єктом. Звертаю увагу також вашого суду на те, що в вказаному судовому рішенні є такий абзац, який, знову ж таки, суд наголосив, що незнання елементарних правил та поведінки чинних нормативних актів патрульним поліцейським Євдокименко підриває довіру суспільства до роботи патрульної поліції в цілому. Це зазначено саме в судовому рішенні. В ході розгляду протоколу за статтею 185, складеного відносно мене, мною ставилось запитання, а де все ж таки протокол мого затримання? Тобто події відбувалися 23 лютого 2018 року, а тут ми розглядаємо вже в травні місяці, де ж цей протокол? Пан Євдокименко встав і повідомив, що протокол адміністративного затримання є внутрішнім документом управління патрульної поліції, тобто він до матеріалів за 185 взагалі не долучався. Таким чином, навіть на момент розгляду 185 відносно мене, я в очі не бачив того протоколу про своє адміністративне затримання, який я нібито відмовився підписувати. Звертаю увагу суду, що...